Навчання українських бійців на танках «Челленджер-2» у Британії почнуться вже наступного понеділка. Про це пише Sky News з посиланням на представника Міністерства оборони Алекса Чока. Військовим покажуть не лише, як користуватись технікою, а як її правильно ремонтувати. Ну і також Чок розповів, що прибуття «Челленджерів» в Україну очікують десь наприкінці березня. До того часу Британія навчить достатньо екіпажів танків і бригад, що будуть, власне, їх обслуговувати.